дивитися новини на телеканалі ЮА Закарпаття. В студії працює Марія Лукей. Вітаю у цьому випуску. Майже 15 тисяч автомобілів розмитили на Закарпатті з 25 листопада минулого року. Вплив на довкілля вітроелектростанції, яку хочуть будувати на Боржавській полонині, обговорили в Ужгороді. 14 939 автомобілів розмитнили під час пільгового періоду оформлення машин на іноземній реєстрації на території Закарпаття. Про це сказала речниця Державної фіскальної служби в Закарпатській області Алла Дацюк. Як зараз проходить процес розмитнення автівок – далі в сюжеті. Іван Граб – власник машини на іноземній реєстрації 2006 року випуску. «Шкода «Октавія». А5, коли я купляв, було 4 тисячі доларів, і розтаможка десь орієнтовно 2,5 тисячі. 2 лютого, як я почав, це зняття з обліку, потім розтаможка, реєстрація обліку в Україні і потепер. Володимир Оленич після розмитнення чекає на огляд автівки та її реєстрацію в сервісному центрі МВС. «Я вчора не попав ніяк 45-й. 45-й я був, але до мене чого не дійшло. То я прийшов сьогодні ночі, і сьогодні я вже другим вже успів». Юрій Коста реєструвати авто приїхав зранку. Зараз його автомобіль оглядає експерт. «Розмитнення доба, за кордоном перед цим доба також зайняла. Ну і вчора був тут в формі заявки, і от сьогодні прийшов вже експертну оцінку». «Зараз проводиться фотофіксація ідентифікаційних номерних позначень». Експерт Любомир Наритник розповідає, як проходить огляд автомобілів. «В залежності від самого автомобіля, від його складності конструкції, від 5 хвилин може тривати до півгодини, 40 хвилин. Багато машин є, які після ДТП. Для даних машин потрібно більше часу виділяти, тому що вони зварені з кусків. Це пов'язано із некоректною роботою самої системи». За словами консультанта адміністратора сервісного центру МВС Закарпатської області Юрія Табаковича, здійснюють реєстрацію автомобілів впродовж дня. «Документів потрібно, це митний документ, вантажомитна декларація, це що він розмитий автомобіль, це є документом, підтверджуючи право власності на автомобіль, свідоцтво про реєстрацію іноземної держави, ну і відповідно сертифікат відповідності на визначення екологічної норми. Паспорт, код від громадянина, друкується заява, після цього оплачуються відповідні послуги, це пенсійний, реєстрація, йдеться на огляд і після огляду повертається вже знову до нас на здачу документів». Майже 15 тисяч автівок на євро-номерах на суму понад 900 мільйонів гривень розмитнили в області від 25 листопада до 21 лютого, каже речниця ДФС України на Закарпатті Алла Дацюк. За її словами, зараз в області працюють 4 основні митні пости та 3 додаткові. «4 поста – це Ужгород Центральний, Виноградів, Вантажний, Хустів, Мукачево працюють до 24 години, а Чоп залізничний, Малий Березний і Лужанка з 8 до 8. Всі декларації, які подадуть громадяни для оформлення транспортних засобів до 24 години 22 лютого, будуть відпрацьовані і оформлені в межах пільгової ставки за умови, що по них не буде відмовитися або свої громадяни не якісь кличуть ці ж декларації». Пільговий період розмитнення авто завершується 22 лютого. Після цього вартість розмитнення становитиме 100%. А з 24 травня за понаднормове перебування автівок на іноземній реєстрації в Україні закон передбачає штраф – 170 тисяч гривень або конфіскацію авто за рішенням суду. Звіт з оцінки впливу на довкілля вітроелектростанції, яку хочуть збудувати на Боржавській полонині, обговорювали сьогодні в Ужгороді. Нагадаю, йдеться про зведення 34 вітряків на територіях Воловецької селищної ради та 4 сільських рад Свалявського району. Загальна вартість проєкту – 120 мільйонів євро, розповів представник інвестора-забудовника Степан Поп. На місця будівництва виїжджали групи експертів, їхні висновки у звіті на майже 1800 сторінок. Більше розкаже Андріана Курта.
Директор Міжнародного інституту людини і глобалістики Олег Лушка розповідає, вітряки висотою 150 метрів, які хоче звести на полонині Боржава турецький інвестор, недопустимі. Про звіт експертів, які оцінювали вплив вітроелектростанції на довкілля, він висловився так. Ми говоримо про те, що цей звіт був спрямований на виправдання всіх екологічних негараздів, які там можуть виникнути. Тобто ваша альтернатива, щоб ці вітряки були опущені взагалі в інше місце. І не інакше. На Боржавській полонині ні. Там просто нема де. Кандидат біологічних наук та учасниця громадського об'єднання «Екосфера» Оксана Станкевич-Волосенчук розповідає, експерти, які розробляли звіт, були на Боржавській полонині недостатньо часу, щоб давати оцінку, зокрема, міграційним процесам птахів. Вітрова електростанція, вона в основному завжди має вплив орнітофауну або на кажанівки, що літають. Саме ця група орнітологів, вони є в Мелітополі, і вони не мали досвіду роботи. Основний період важливий для Боржави – це осіння міграція, коли летить через Боржаву дуже багато різних птахів, зокрема з них 8 червонокнижних і 9 ті, які охороняються Бернською конвенцією. Дослідники не змогли побачити, тому що вони були на Боржаві 2 дні у вересні і 2 дні у жовтні, а міграція триває 3 місяці. Вітроелектростанція потужністю 120 МВт має охоплювати частини Воловецького та Свалявського районів. Дискусії щодо будівництва тривають близько року, повідомив представник інвестора-забудовника Степан Поп. Він вважає, вітряки потрібні на Закарпатті для виробництва відновлювальних джерел енергії. Ризики впливу на природу спростовує. Ні Закарпаття, ні Україна взагалі не розвивалися, нічого не будували, оберігали, ну скажімо, там кажанів звірів. Цей проект буде скерований на суто виробництво зеленої енергії. Але ніхто екосистему не ставить задачу навіть близько, не то, що зруйнувати, а мова йде про те, що навіть серйозного впливу на неї не зробити. Є там хороший вітер, взяти цю енергію. За словами доктора економічних наук Володимира Приходька, будівництво вітроелектростанції буде тривати 25-30 років. Буде підвищений оборот грошей, то сектор приватного підприємництва на відповідні податки. Воловецького району, вони відчують суттєве пожвавлення під час цього будівельного періоду. Це 30 стабільних буде робочих місць, трьохзмінна робота. На фазі будівництва трьохетапного, бо буде чергами здаватися вітряки, зайнятість буде становити порядка 250 чоловік. Потрібно берегти наші Карпати, а не заливати бетоном і робити там промисловий туризм. Він говорить про робочі місця. Тепер можу вам сказати, що один великий гірськолижний курорт – це може бути понад 5 тисяч робочих місць і може приймати до 1 мільйона туристів. То це ні в які порівняння з 20 робочими місцями не йде. Наразі об'єднання форум екологічного порятунку Закарпаття підготувало звернення до громад та влади з вимогою зберегти природу Боржавської полонини. Спільні навчання прикордонників Чопського прикордонного загону та поліції у справах іноземців Словацької республіки відбулися сьогодні в Ужгороді. Навчання складаються із теоретичної та практичної частин. Сьогодні учасники навчань відпрацьовували практичну, повідомила речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. Як це відбувалося, бачила Оксана Ушакова. Ось так відбуваються навчання щодо перевірки машини прикордонниками Чопського загону та прикордонними поліцейськими Словаччини. Беруть участь у навчаннях військовослужбовці, які несуть службу при прикордонних патрулях. Максим Трофимук служить на пунктах пропуску 4 роки. Прикордонник каже, такі спільні навчання допомагають під час роботи на кордоні. Ми з ними виходимо в спільні наряди для кращої взаємодії, щоб ми краще розуміли один одного. Під час навчань українські прикордонники та словацькі поліцейські опрацьовують навички щодо перевірки автомобілів. Також вивчають правила затримання порушників, розповів викладач Національної академії Держприкордонслужби Руслан Гринко. Це є певні все-таки нюанси саме в процедурній діяльності. Вони різниця полягає в тому, як підходити до транспортного засобу. В нас одні службові порядки, в них інші. Відповідно, представники обох країн
силових відомств, вони повинні орієнтуватись і чітко знати своє місце, порядок своїх дій у спільному прикордонному наряді. Чи то він відбувається на території України, чи то на території Республіки Словаччини. Протягом 2018 року на українсько-словацькому кордоні працювали 230 спільних патрулів. Вони затримали 19 порушників, каже речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. Метою удосконалення як теоретичних знань, так і практичних навичок час від часу здійснюються такі навчання спільно з словацькою стороною, в яких беруть участь як прикордонники Чопського загону, так і прикордонні поліцейські відділення прикордонного контролю Вишньонімецьке. Саме ті люди, які безпосередньо несуть службу згодом у спільних патрулях. В подстаті це спільні глядки, посуває співпрацю. Такі навчання налагоджують співпрацю між прикордонниками України та Словаччини. Це вже шосте спільне навчання з 2013 року. Спільні навчання прикордонників відбувалися на території відділу прикордонної служби Ужгород та відділу словацького прикордонного контролю Вишньонімецьке. Книгу «Перемагають лише переможці» презентував сьогодні журналіст Сергій Тихий. Презентація відбулася о 17-й годині в обласній бібліотеці в Ужгороді. За словами Сергія Тихого, книга складається з 13 розділів, розповіді у ній побудовані у формі питання-відповіді, деталі у сюжеті. Сергій Тихий розповідає, спочатку назвав книгу «П'ятий рік війни», згодом вирішив змінити назву. Визріла така назва, тому що оця мода вічно жалітися – це те, що нас дуже сильно стримує. Це те, що насправді не дає досягнути цієї перемоги. Бо перемагає лише достойний. Перемагає той, хто вірить в свою перемогу. Перемагає той, хто знає, що він гідний її. Тобто перемагає той, хто є переможцем. У книзі питання та проблеми, які, на думку автора, стосуються кожного українця. Мені хотілося звернутися, що час змінюватися українцям. Наша країна змінюється, але цього мало. Якщо не змінимося ми, звичайно, не всі, але більша частина з нас, то навряд чи щось вийде. Це задача для кожної людини сьогодні практично, яка може, звісно, це зробити. Поглянути по-новому на той світ, який оточує, на країну, в якій ти живеш. Колега Сергія Тихого Тетяна Когутич вже встигла прочитати книгу. Ти читаєш і ловиш себе на думці, що я ж про це так само думала, але от якось це воно не формулювалося. От тут це сказано. І так от майже на кожній сторінці. Ти читаєш, отримаєш насолоду. Це публіцистика, це не художня література, але задоволення в тому, що дійсно питання вони нагальні, і ти задумуєшся над ним, якщо ти мисляча людина, живеш, думаєш про те, що відбувається навколо. І вони тебе хвилюють, звісно. І от тут варіанти відповіді, які от дійсно можуть задовольнити. На зустрічі присутні поспілкувалися із автором книги, серед відвідувачів – студентка відділення журналістики Діана Малич. Це презентація книги відомого українського журналіста. Мені перш за все цікаво дізнатися його досвід, адже він в книзі виклав. Він спрацював, я знаю, з багатьма журналістами, щоб написати цю книгу. І мені цікаво, що він може з професійної точки зору показати тепер молодим журналістам, які тільки прагнуть бути відомими. Цим завершуємо. На все добре.